Друзі, всіх вітаю. Знову приїхали на риболовлю. Сьогодні в нас 21 січня. Бачите, така погодка. Сніг йде, морозець невеличкий. І спробуємо сьогодні половити на жерлиці. Приїхали у трьох з Владом, з Тьомою. Спочатку поїхали на одне місце, на річку Сироводку, там не змогли зайти. Дуже тонка крига, заходи фігові, і не стали ризикувати. Так що переїхали зараз в інше місце, тут повинен бути лід покраще. Зараз пробираємося через такі ось снігові кучугури. Снігу багато насипало, замело все. Ну, класна погодка. Сподіваємось, сьогодні піймаємо якусь рибку. Так що йдемо ставити жерлиці. Так, ну що, друзі, зайшли ми все-таки на лід. Заходи зараз такі фігові, була відлига і берега потаяли. І ось зараз, ну тут посередині такий більш-менш непоганий лід, тому зараз будемо ставити жерлички і побігаємо з балансиром. Такі ось класні місця тут, людей багато, жерлиць уже стоїть тут, десятки вже, сотні може, ну будемо свої ставити. Перше спрацювання у Макса. Флажок горить вже. Ну, не мотає. Але каже, не мотає. І ми не побачили цього вистрілу там. Місцевий каже, дивіться. Спрацювання. Ну що, давай дивитися, що там. Не вимотала, ні? Такі живці, як на сковородку. Ну, живчик такий, як побитий, да? Да. Трохи. Он поріз є, тобто була якийсь дрібний щупак. Щось його питався з'їсти. Ладно, хай доїдає. Так, ну що, друзі, нарешті все-таки розставили жерлиці, вже близько 10-ї години. Приїхав оце з тими рукожопами, не можеш поставити жерлиці. Ну нічого, поставили. Одне спрацювання вже було сьогодні, ну, дрібна щучка. Зараз побігаємо з балансирами, можливо, щось. Ну і брали ми сьогодні там шашличок, м'яска трохи пожарити, пообідати так. Так що ми будемо продовжувати далі риболовлю. Так, ну що, друзі, збираю свою утку для балансирів, для вібів, і буду зараз пробувати ловити, щось ловити. Сніг, бачите, не перестає, такий йде, передавали він десь годин до 11, зараз вже майже 12, і от все одно сніг валить, ну, будемо пробувати ловити. Так, що поставити? У мене тут трохи обновок є. З'явилися отакі ось віпчики у мене від Вікінг. Такі невеличкі. Селектівські також он є віби. Ну, зараз буду пробувати. Напевно, ось отакий. Спочатку розпочну з такого невеличкого віпчика. В принципі, я думаю, і на окуні, і на щуку він буде нормальний.
І потім балансирами також проб'ю цей участок. Я зараз розбурився там, де було спрацювання на жерлицю. Тобто щука тут явно стоїть, хоч вона невеличка, але вона тут стоїть десь. І буду пробувати її зловити. Спочатку такими невеличкими вібами, ну а далі вже будемо дивитися, що воно да як буде. Я бачу, бачу. Вон, друзі, мотає як. Прям на очах стрельнула і дуже сильно мотає. Пошла, пошла, пошла. Оп, відсікаємо. Є. Максу нарешті. Ну, невеличка, але щось. Ой, зійшла, блін. А ні, на мене пішла, на мене. Мотала жорстко. Блін. Це тут і чекати не треба було. Це тут все. Тільки сюди хотів з балансірчиками. Та є, є все. Та ні, ну така нормально, в принципі. Кілушечка, я думаю, є. Да. Та стой, ладно, хай, я візьму. О. Ого. Опа-по! Друзі! Є! Ось, друзі, бачите, все-таки взяли. Піявки спадають з неї. Туди, піявок скільки. Тільки оце поговорив. У нас працювало ниття. Тільки почали балакати, якби там ловили, да, от там би краще було. Ну, да. Тут Влад казав, то я ж тут ловив. Нетяна, ти бачив, як воно стартунуло вообще так сразу. Катушку ву-ву-ву. Так і саме головне перед носом, да, ну, да, да, да. Ці розставлені кругово, вона прямо перед носом у нас вистрілила. Зараз, друзі, бігаємо так з балансирами. На балансир немає клювак. А ось на жерлицю, бачите, відразу стрельнула. Така, ну, щучка за кілуха десь. Карася немає. Карася немає, ну, з'їла. Фак, саме цікаве, що мабуть, може в камері вистріл буде? Так, да, ну може. Так, ну що, друзі, перезаряджаємо цю саму жерличку, де щука клюнула. І карасі, тут два карася такі залишилось. Такі аж здоровенні на сковородку. Ну нічого. Теж, в принципі, така тут непогана закілуха, так що вона цього карася хаває на ура. Тройнички, до речі, в мене тут 6-го номера. Це дикоївські тройники. Тому що я Тьомі як жерлиці ставив, там дивлюсь, у нього, ну, дуже малі реально. Можливо, навіть і це малий, треба більший ставити. Так ось таку петельку роблю на петлі, щоб була вільний тройник, свобода була, щоб могла щука могла нормально взяти і розгорнути живця, як їй потрібно. Так що заряджаємо. Ну, да. Що, друзі, вирішили зараз отак от. Така у нас приспособа є, підводна камера. Тьома GoPro-шку в бокс поклав і подивиться там, раді прикола, що там хоч риба яка є. Давай, ниряй. Головне не втопити камеру. Так, ну, стару GoPro-шку не так жалко, як нову.
друзі, нарешті так майже сніг закінчився, там он сонечко десь показується, виходить із-за хмар. Зараз будемо палити вогнище і жарити м'яско. Тьома поки він там фігньою страдає. Щось посмотрим. Зараз, друзі, отак пройду, жерлички пошевелю, щоб живчик трошки взбодрився і якась була активність. Можливо, спровокує щуку. Вона тут явно стоїть, просто вона не хоче клювати. Така маніпуляція, можливо, спровокує на атаку. Друзі, поки я тут м'яско смажу, Тьома там єршей бігає, ловить. Три окуня вже і один йорш. Да. Я вас всіх перемагаю. Уже скоро окунів і йорчів, доволю по базі скільки твоя щука. Ні, ну можемо помірятися зі щукою. Друзі, тут Макса щука. Щука, сважимо, нолики на кантері, кіло 280, майже кіло 300, я казав півторашка, ну трошки стратив, Макс казав кіло 100. Ні, ну там сніжку трохи... Кіло 280. 80 грам можна відкинути, якраз кіло 200 десь, там. Чиста вага. Друзі, пообідали трохи, у нас ще залишилось небагато часу, десь годинка, може півтори, хочу ще ось з таким віпчиком, чи ратлін, чи як його назвати, не знаю, побігати з ним. Це шумовий він, на балансири вони тихі, а оцей віпчик шумовий і, можливо, якось буде краще приваблювати щуку. Друзі, ось третє на сьогодні спрацювання, не в мене, ну взагалі третє, на всіх, на трьох, у Тьомі стрельнула жерлиця. Ну, щось не мотає, хоча ні, потроху щось. Але щось з цим спрацюванням просто воно вистрілило і не мотає. Може підмерзло. Але, блін, ну тихо було абсолютно. Не знаю. Ну трохи туди їй попусти. Дай їй, якби, свободу. Так, є! Є? Ні. Була точно. Що, серйозно?
то я потім, мабуть, щось я стратив. Треба було почекати. Треба було почекати, так, да, я почув, ну, так, в сторону. Так, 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 треба було дати їй трохи, та, щоб вона нормально захавала. 4 години вечора, вже так темніє, і, мабуть, будемо збиратися. Не хоче щука клювати, реально, чомусь взагалі. На трьох ми виставили сьогодні 21 жерлицю, і було всього на 21 жерлицю всього 3 спрацювання. Одну щучку взяли і 2 холості. Отака ось рибалка. Щука дуже пасивна, вся у піявках, не хоче клювати взагалі. На балансири, на виби, на бльосінки там теж не хоче. Тьома ось там побігав з мармишкою на мотеля, окунь дрібний, ну, в принципі, так, щось клював. Так що якось так. На вечір зараз так морозець вже пішов. І, мабуть, будемо збиратися. Ще жерлички треба зібрати. Так що, друзі, все. Всім добра, миру. До наступних відео. Всім пока.